Відтермінували мінімум на 2 роки. Кабмін поки відклав своє рішення про обов'язкове переведення з 1 вересня соціальних виплат і пенсій на банківські картки. Новація стосувалася всіх пенсіонерів, крім малобомбільних, інвалідів першої групи та людей 80+. Нагадаємо, про це йшлося у постанові від 29 березня 2021 року. Проте за 2 місяці урядовці передумали. Що стало причиною і як українці отримуватимуть свої гривні далі в сюжеті. Вікторія Полішко працює листоношею, доставляє дніпрянам свіжу пресу, листи і приносить пенсії та соцдопомогу. Каже, роботою задоволена. Багато часу проводить на свіжому повітрі і має велике коло співрозмовників. Зізнається, розмови з пенсіонерами її не обтяжують. Навпаки, рада приділити літнім людям трохи часу. Общення проходить дуже добре. Не тільки я можу видати їм пенсію і субсидію, а можу і з ними поговорити, постояти. Вони мені можуть трохи розказати про свою життя, тому що їм хочеться спілкування, вони самі вдома. З 1,5 десятка пенсіонерів саме стільком людям Вікторія розносить пенсію готівкою додому. І останнім часом пенсіонерів хвилювало питання відкриття рахунків у банках та виплата пенсій на картку, каже листоноша. Відповідну постанову уряд затвердив у березні поточного року. Непокоїлася і дніпрянка Ніла Носік. Говорить, походеньки по різних установах стали б для неї нездійсненною місією. Я дуже часто болію зараз. Я взагалі, в принципі, на одних лікарствах. Вот. І когда мне приносят домой пенсию, то я очень благодарна им, конечно, потому что мне идти некому. І виставити там очередь на главпочтамті теж некому. Ба більше, справа не лише у віці, здоров'ї та неспроможності оформити картку. Як з'ясувалося, до новацій не готова і банківська система. У червні пенсію отримають 146 тисяч пенсіонерів Дніпропетровщини. Майже половина з них проживає там, де відсутні банкомати. В нашій області 1400 населених пунктів з кількістю жителів кожного до 2000. І в цих населених пунктах відсутствують банкомати і банківські отделения. Соответственно, пенсионеру для того, чтобы получить наличку или для того, чтобы получить соцвыплату или пенсию, необходимо ехать за свой счет в районный центр. Загалом в Україні й досі не мають доступу до банкоматів 13 мільйонів українців. Це і стало вирішальним аргументом, що позначився на рішенні Кабміну. Тож 26 травня на засіданні урядовці відтермінували перехід на 100% виплату пенсій та субсидій на банківську картку з 1 вересня 2021. Доставка пенсій має відбуватись максимально комфортно для людей. Перехід на отримання пенсій з готівкової у карткову форму має відбуватись поступово, реалізовуватись як право людей, а не зобов'язання. Отже, ще 2 роки, як мінімум, до 1 січня 2023 року українці зможуть отримувати державні виплати у готівковій формі з доставкою додому. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».